Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чучко. І у цьому випуску дивіться про таке. Дванадцятирічного Миколу Трофимчука із Теребовлянщини, якого уразило струмом, прооперували у Київському опіковому центрі. Волонтери збирають кошти на лікування. Розслідуваннями вбивств часів Євромайдану відтепер займеться Держбюро розслідувань. Серед тих, хто чекає на результати, батько наймолодшого учасника Небесної сотні з Тернопільщини Юрій Войтович. Житель Козівського району в реанімації через аварію на Львівщині. Інший учасник ДТП, 24-річний львів'янин, загинув на місці події. Відеоролик з історіями успіху 6 людей показали в Тернополі під час презентації соціального проєкту «Ти зможеш». Миколу Трофимчука, 12-річного хлопчика, якого уразило струмом у трансформаторній будці в селі Ілавча на Теребовлянщині, сьогодні прооперували у Київському центрі термічної травми і хірургії. Про це повідомила місцева волонтерка Галина Мазур. Також, за її словами, зараз волонтери збирають кошти на лікування хлопця. У трансформаторній будці, де травмувався хлопець, працівники Теребовлянського РЕМО сьогодні відремонтували двері і поставили новий замок. Більше про це розповість Богдана Сарабун. Місцева волонтерка Галина Мазур, яка збирає кошти на лікування хлопця, каже, сьогодні спілкувалася з матір'ю Миколи Наталією Трофимчук. Вона розповіла, що перша операція, яку хлопцю зробили в Київському центрі термічної травми і хірургії, тривала більше 4 годин. Зробили і сказали, ніби і зараз ми чекаємо тиждень часу на приживлення. Це дуже багато вони зробили, бо тому що ще повідрізали тут в Тернополі. Вони робили дуже гарно, зробили. Ну і там вже доробляли цього. Зараз малий ніби в стабільному. Тяжкому, на стабільному стані. Як мама нам сказала, ми так, як її там сказали, ми до неї перезвонили, і вона нас повідомила, що операція закінчилася, ніби щасливо, добре. Малого в реанімації, тиждень буде дитина лежати в реанімації. Щоб головне, щоб прижилася, це все, що вони йому зробили, ну, щоб ручку зберегти. Галина Мазур додає, на сьогодні на лікування хлопця волонтери зібрали 47 тисяч гривень. Каже, скільки грошей ще потрібно, наразі невідомо. Буде так, з карточки волонтерської цієї і на карточку лікарів. Вони будуть зв'язуватися з нами і ми будемо зразу, скільки вони будуть казати, яка сума потрібна, і ми зразу будемо накидати цю суму. У закритій трансформаторній підстанції, яка знаходиться поблизу місцевого дитячого садка, сьогодні працівники Теребовлянського району електромереж відремонтували двері та відновили попереджувальні знаки. Тільки повісили висячий замок, робили написи, поновили написи ЗТП 457, тобто закрита трансформаторна підстанція номер 457, поновили написи РУ 10 кВт, тобто напругу 10 кВт і номер телефона диспетчерський. Включіть, знаходиться диспетчерський. Тобто, що перед виїздом до бригади до роботи їм видають ключі під розписку. Василь Стецишин заводить нас усередину трансформаторної підстанції. Розповідає, усі комірки всередині на момент, коли там гралися хлопці, були зачинені. Як ви туди влізли? Я не можу вам влізти. Закрита комірка, та комірка закрита. Тут пошкоджені громорозрядники, замінили їх. 12 років скільки має? 1,40 м приблизно. Значить, він мусив щось руками махати в тій комірці, більше нічого. Тому що не місць 10 тисяч вольтів напруги є. За словами Василя Стецишина, на ці роботи витратили близько 500 гривень. Ми зараз знаходимося у сусідньому до Ілавча селі Глищава. Тут поблизу місцевої школи також стоїть закрита трансформаторна підстанція. За словами головного інженера Теребовлянського РЕМу Василя Стецишина, сьогодні працівники її перевіряли. На території Теребовлянського району є 66 таких закритих трансформаторних підстанцій, каже Василь Стецишин. Їх також перевірятимуть працівники Теребовлянського району електромереж. Також ми побували в місцевій школі, в якій навчається Микола Трофимчук. За словами заступниці директорки цього навчального закладу Мирослави Лотоцької, для школярів провели додаткові інструктажі з техніки безпеки. Кожен класний керівник в своєму класі провів додаткові бесіди з даного питання. Пояснювали їм про те, як поводитися з приладами, які знаходяться під напругою. Пояснювали, як надавати першу медичну допомогу, якщо сталося ураження електричним струмом. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
Нагадаю, 20 жовтня з опіками м'язів 12-річного Миколу Трофимчука привезли до Тернопільської обласної дитячої лікарні. Як нам повідомив інспектор поліції Микола Подлецький, троє однолітків гралися у хованки. Микола Трофимчук заховався у трансформаторній будці. Там доторкнувся до обладнання, його вдарило струмом. Хлопці розповіли поліцейським, що приміщення електростанції було відчинене. За словами головного інженера Тернопільобленерго Степана Бартківа, двері до трансформаторної будки були зачинені. Вчора поліцейські відкрили кримінальну справу. Право за статтею 272 Кримінального кодексу України, порушення правил безпеки, повідомив Микола Подлецький. Також поліцейські направили запит до Тернопільенерго, щоб провести перевірку підприємств, які відповідальні за утримання приміщень із підвищеною небезпекою. Цьогоріч це другий випадок на Тернопільщині, коли дитина травмувалася в електрощитовій. 25 березня цього року в Чорткові від ураження загинув 14-річний хлопець. Тоді поліція закрила кримінальну справу, оскільки під час слідства виявили, що Чортків Київським ремом були дотримані правила безпеки. Хлопець вліз туди через вентиляцію. Розслідуваннями злочинів часів Євромайдану відтепер займається Держбюро розслідувань. Серед тих, хто чекає на результат, Юрій Войтович, батько наймолодшого учасника Небесної сотні із Тернопільщини. Протягом майже 6 років справа вела управління спецрозслідувань Генпрокуратури, яке очолює Сергій Горбатюк. За його словами, у справі близько 10 тисяч томів. Тож, якщо за розслідування візьмуться нові слідчі, їм необхідно буде вивчати все спочатку. Юрій Войтович – батько наймолодшого євромайданівця, якого вбили у 2014-му. Назарію було 17. У кімнаті сина, каже, все лишив, як було. Ця фотографія його, то якраз він, отаку, як він є в діти, так і поїхав. То третя година дня, так він такий, як є, так і поїхав цьому на Майдан. Ті шапці, курці, теж потім його на оранжерейні навіть його розпізнавав. По цій курці шапки, правда, не було. По шаліку я його пізнав, бо тому що йому куля попала в лице, то там таке лице було, не можна було впізнати. Щодо колишнього бійця Беркуту, якого підозрюють у вбивстві Назарія, нині триває судовий процес. Перший рік не один суддя не хотів братися до тої справи. І один рік, можна сказати, було втратитися, але за цей рік теж і багато втратилося всяких доказових справ, так, як можна сказати так. Рік прийшов, і тоді вже рік, 5 років вже йде сюди. І цього року вже, можна сказати, цей рік повинен бути завершувальний рік по справі, тому що вже апеляційна сторона по обвинувачених подала апеляційний суд, і зараз вже, можна сказати, місяць часу йдуть в апеляційному суді їхнє заслуховування. Сторона обвинувачених досить сильно затягує справи, тому що їм весь час чогось бракує, то доказів мало, тому що і докази є вже, що і кулі знайшли, і кулі в тілах знайшли. Досить багато є доказів, що іменно ці беркутівці вбивали. Загалом майже за 6 років до суду скерували 16 справ. Але поки що за вбивство під час Євромайдану нікого не покарали. Справу з 2014-го веде управління спецрозслідувань Генпрокуратури. Очолює відомство Сергій Горбатюк. Каже, роботу управління гальмували навмисно. Луценко там скоротив на 60 чоловік, да, в 16-му році. Потім в 18-му в нього виникає ідея розділити департамент. Слідчих і прокурорів, тобто потім переведення в інші підрозділи і так далі допускають там за спиною і тому подібне. Тобто потім перешкоджання зі сторони заступників генерального, які не підписують повідомлення про підозру, тобто не обґрунтовуючи свої дії. Потім несприяння в організації співпраці з МВС, СБУ. Раніше Юрій Луценко на критику з боку Горбатюка відповідав, що ніколи не перешкоджав діяльності управління спецрозслідувань. Новий генпрокурор Руслан Рябошапка назвав результати розслідувань вбивств під час Євромайдану недостатніми. За його наказом тепер за це візьмуться слідчі Держбюро розслідувань, а управління Сергія Горбатюка ліквідують. Найбільш критиками нашої роботи є якраз родини Небесної Сотні, їх адвокат. Але вони критикують, вказуючи на конкретні недоліки в цій справі. Там, чи те не проведене, той не допитаний, чи того не притягнуто до відповідальності. Коли йде критика, все погано, все неефективно, нічого немає, це значить, людина абсолютно не бажає допомогти в розслідуванні. Вона хоче лише зробити собі якісь бали.
За словами Сергія Горбатюка, в справі про злочини під час Євромайдану 10 тисяч томів. До суду вдалося передати тільки чверть справ про вбивства. Якщо розслідування вестимуть нові слідчі, їм доведеться вивчати все спочатку. Олексій Гоман, В'ячеслав Машковський, Соломія Струс, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Під час Євромайдану загинули 98 осіб, шестеро із Тернопільщини. Водій вантажівки із Козівського району Тернопільської області, який зіткнувся сьогодні із легківкою на Львівщині, перебуває в реанімації Перемишлянської районної лікарні Львівської області. У нього забій голови і підвищений тиск. Про це розповів головний лікар цього закладу Богдан Лівий. За його словами, якщо завтра стан водія нормалізується, його випишуть. Це місце аварії на дорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська в селі Підгайчики Золочівського району Львівської області. Слідчий Золочівського відділу Нацполіції Львівської області Микола Яремчук розповів, що сьогодні о 10:30 вантажівка ДАФ зіткнулася з легковиком Peugeot 301. Від отриманих травм водій легкового автомобіля 24-річний львів'янин загинув на місці. Протягом цієї доби поліцейські відкриють кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу. Це порушення правил дорожнього руху, що спричинило дорожньо-транспортну пригоду, в якій загинула людина. Стаття передбачає ув'язнення від 3 до 8 років з позбавленням права керувати автомобілем, повідомив Микола Яремчук. Члени громадської організації «Центр.ЮА» розповіли про ризики, які вони вбачають у нових змінах до Конституції. Це зміни до Конституції, законодавча ініціатива народу, дострокове припинення повноважень народного депутата та зміна до Конституції, згідно з якою президент може призначати керівників НАБУ і Державного бюро розслідувань. Висновки члени громадської організації зробили на основі аналізу текстів цих змін. Про це повідомив керівник громадського об'єднання «Центр.ЮА» Олег Рибачук. Також члени громадської організації розповіли, що пропонують зробити замість цих змін. Перша зміна до Конституції, у якій члени «Центр.ЮА» вбачають ризики – законодавча ініціатива народу, каже керівник цієї громадської організації Олег Рибачук. Ось подивіться, у Конституції дуже чітко стаття 93 каже, що право законодавчої ініціативи у Верховній Раді України належить президентові, народним депутатам і Кабінету міністрів України, а також Національному банку. Сюди хочуть додати ще і народ України. Президент Зеленський зробив новаторську пропозицію. Він сказав, всі би президенти. Тобто народ отримує право законодавчої ініціативи. Чи це щось нетипове? Ні, це є в світі. Десь в третині у європейській демократії, але там немає війни, там немає таких поділів на різні діаметрально протилежні суспільні думки. Тобто багато речей, які розривають країну. Введення оцієї ініціативи фактично розірве країну на рівному місці. Недієвою, на думку членів «Центр.ЮА», є зміна до Конституції, що стосується дострокового припинення повноважень народного депутата, розповідає представник громадської організації «Центр.ЮА» Андрій Андрушків. Президент Зеленський хоче якось це все діло побороти і пропонує забирати мандат у депутатів, щоб суд забирав мандат за прогули і за кнопкодавство. Разом з тим, це процедура судового розгляду може, ну ви якщо ви судилися коли-небудь в українському суді, то це може роками тривати. А це не заборонятиме депутату ходити на роботу, бо не буде рішення суду. От, замість того, ми проаналізували цю проблему, проаналізували пропоновані рішення. Ми кажемо, що ці рішення не вирішать проблему. І одним з рішень мало би бути перше, це голосування сенсорною кнопкою. У нас вже давним-давно показували, що це є в Верховній Раді, це може працювати. Друге, якщо вже депутати не ходять на роботу, то рішення повинні прийматися більшістю від тих, хто прийшли. Ризики члени громадської організації «Центр.ЮА» вбачають у зміні до Конституції, згідно з якою президент може призначати керівників НАБУ та Державного бюро розслідувань. Про це розповів Назар Заболотний, аналітик громадської організації «Центр.ЮА». Станом на зараз Конституція України не містить жодних норм про діяльність НАБУ, ДБР чи незалежних регуляторів. Тому є необхідність легалізувати те, що вже створено, внести зміни, відповідні зміни в Конституції. Однак запропоновані зміни президентом не вирішують проблеми, вони навпаки незалежні органи передають під його владу, бо президент отримає можливість призначати директорів НАБУ і ДБР і всіх членів незалежних регуляторів. Натомість потрібно одноразово в прикінцевих положеннях Конституції легалізувати створення
ДБР і НАБУ, і закріпити загальну норму Конституції, що членів незалежних регуляторів в сферах комунальних послуг, енергетики, ринків цінних паперів та фінансових послуг призначають Верховна Рада, Кабінет міністрів і президент в рівних кількостях. Андрій Андрушків каже, сьогодні на сайті офіційне інтернет-представництво президента України зареєстрував петицію відкликати зареєстровані президентом зміни до Конституції України. У петиції він описав ризики, які представники Центру ЮА вбачають у трьох нових змінах до Конституції. Андрій Андрушків каже, аналіз змін до Конституції члени громадської організації зробили для того, щоб з'ясувати їх ефективність та донести це до громадян України. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. 3 вересня у першому читанні Верховна Рада проголосувала за ці зміни до Конституції. За дострокове припинення повноважень народного депутата проголосували 279 народних депутатів. За зміну до Конституції, згідно з якою президент є творцем нових регуляторів, проголосували 282 народних депутати. І за зміну до Конституції, законодавча ініціатива народу, проголосували 338 нардепів. Центр ЮА – це громадська організація, яка діє з жовтня 2009 року. Організація займається забезпеченням умов ефективної самоорганізації громадян для захисту їхніх прав і свобод та досягнення якісних змін у розбудові відкритого суспільства. В Тернополі презентували соціальний проєкт «Ти зможеш». Це мотиваційний відеоролик історії про шістьох людей, які досягли успіху, незважаючи на складні життєві обставини, повідомила співзасновниця громадської організації «Персоналіті» Ольга Петришина. За її словами, переглянути відеоролик прийшли 320 глядачів в «Український дім перемога». Більше про це Богдан Буденчук розповість. Учасник проєкту «Ти зможеш» – 34-річний тернополян Юрій Нечай. Він людина з інвалідністю. Чоловік розповідає, закінчив Тернопільський педагогічний університет. 10 років працює вихователем в обласному навчально-реабілітаційному центрі. Успіх може здобуватися, моя така думка, поступово. Частково я можу сказати, що я успішна людина тим, що я вивчився в університеті, маю змогу працювати з такими дітками і отримувати від цього задоволення. Подобається працювати з такими дітками, звичайно, я розумію їхні проблеми, адже проблеми їхні такі, як і мої. Це відеоролик «Ти зможеш». 29-річна тернополянка Галина Олійник – мати двох дітей. 4 роки тому її залишив чоловік з дитиною. Вона власниця трьох фітнес-студій. Я залишилася сама з маленькою дитиною на руках, без житла, без грошей, без роботи. І я зрозуміла, що треба вставати і йти заради не тільки себе, заради маленької донечки своєї йти. Спочатку я працювала просто на роботі, бігала, мало виділяла часу дитинці, але я працювала, щоб мати за що нам жити. І тоді, в подальшому, я відкрила вже свою справу, коли вже я трошечки більш стала краще на ноги. Також під час презентації показали відео, як створювали відеоролик «Ти зможеш». Керівниця студії відеографії Наталія Заставецька розповіла, як відбувались зйомки проєкту. В ході самого монтажу і самої роботи над фільмом ми змінили дуже багато. Тому що одна річ, коли знімальна група виходить на площадку готова до одного, але людина – це ж не актор, вона не може дотримуватися ролі, в неї є емоція, вона її або видає, або не видає. І це, певно, була основна складність, тому що ми не працювали вже з документальним кіно, але такого формату, коли йдуть дуже особисті історії, і людина знає, що вони будуть розказані для широкого глядача, у нас ще не було досвіду жодного. Після перегляду відеоролика глядачам запропонували позначити друга в соцмережах із хештегом «Ти зможеш». Свої враження після перегляду відеоролика розповіла 29-річна тернополянка Ольга Савчук. Емоції дуже щирі, я почала плакати, тому що ці слова «Ти зможеш» потрібно говорити кожному з нас. Це мені дуже близько, тому що я також одна з дитиною зараз йду через труднощі до своєї цілі. І для таких, як я, я розумію, що все реально. Голова громадської організації «Персоналіті» Ольга Петришина розповідає, робота над проєктом тривала півтора року. Його вартість – 75 тисяч гривень. Це гроші меценатів. Жінка розповіла, як обирали героїв.
Ми вибрали героїв серед тих людей, яких ми знаємо. А хтось був колись студентом нашим, є колеги, з якими ми працюємо, є знайомі, близькі, рідні. Тобто не було якогось такого особливого кастингу, але це однозначно люди дуже сильні, які, ми впевнені, викликають захоплення не тільки в нас, але й в інших людей. Я зміг. І ти зможеш. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Громадська організація «Персоналіті» створена 3 травня цього року. Її мета – розповісти про людей різного віку і соціального статусу, які досягли успіху, повідомила Ольга Петришина. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Я бажаю вам мирного вечора і лише хороших новин. Залишайтеся із Суспільним.